вечір прем'єр з Катериною Осадчою 29 та 30 березня. Насправді, сьогодні ваше таке спільне перше інтерв'ю, і вперше телеглядачі побачать, який має вигляд чоловік Маруф. Ти, Олександр, завжди стоїш за лаштунками, завжди споглядаєш, що Аня виробляє на сцені, всі ті еротичні танці. Ти не був ніколи проти такого образу? Я її завжди підтримував та завжди був разом 24/7. Коли ви гармонійна пара, друг другу дуже підходите, знаєте, і друг друга дуже любите, тому немає секретів, немає якихось недомовок, тоді все просто. Всі чоловіки уявляють, значить можна тільки уявити, яке сексуальне життя у Маруф з її чоловіком, якщо ось таке на сцені. Якщо відкрити таємницю, ви в житті традиційна пара чи пара з фантазією? Ну, по-різному. Таке траплялося, що Аня показувала якийсь черговий костюм, якийсь черговий образ, і ти казав, ні, ну вибач, дружино, але це вже занадто. Нехай це залишиться тільки для нас. Нещодавно було. Ми одяглись перед виступом з дівчатами, подивились, зрозуміли, що такий костюм для якогось дуже закритого кабаре, і переодяглись у свої звичні. І лишили це для якогось відео, мабуть, на потім. Вже не для кого не секрет, і ми про це говорили, що ви познайомилися у стрип-клубі. Якими були ваші побачення? Ми були звичайні студенти, тому у Харкові є таке місце «Спуск Вісніна», і наше побачення проходили там. Зустрічали світанки. Ми з Сашою майже одразу почали жити разом. Мабуть, ми неділю чи дві позустрічалися, потім почали разом жити. І ми жили, такий район є Салтавка, а я працювала у центрі. Грошей було мало, Саша мене ввечері там проводив. Жав на роботу, гуляв майже до ранку, забирав мене з роботи, і ми пішки йшли аж з центру на Салтівку додому. Які подарунки робите одне одному? Самий класний для нього подарунок – це купити якісь нові класні кросівки, такі ексклюзивні, або розфарбувати там старі, щоб це було дуже ексклюзивно. А з чим можна потішити Аню? Гарний настрій та сніданок. Я дуже сентиментальна. От нещодавно в мене був день народження, і Саша мені зробив найкрутіший подарок. Це було найкрутіше день народження, вечірку-сюрприз. Я не знала, що приїдуть мої друзі. Він усіх позбирав, майже усіх, з усіх куточків України та світу. І всі поприїжджали, і зробили мені такий гарний подарок. Втілилася твоя, Аню, мрія. Поїхали таки відпочивати на Балі. Як відпочили? Все бабло там. Прогуляли. Ось так ми відпочили на Балі, так.